Моя любимая цитата. Так, хто знімає? Зенон Станиславович, вы могли бы прокомментовать этот мурал? Вода, великий син білоруського народу, великий письменник європейського узровня, великий мисляр. Ось його думки, якими ми повинні керуватися, і кожен молодий білорус було вольно і щасливо. Будемо керуватися цими думками, будемо мати вольну Україну. Живе Білорусь!